Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». У російському місті Новосибірськ сталася велика пожежа на складах. Вогнем охопило приблизно 1800 квадратних метрів. Очевидці повідомили, що чули вибухи. Повідомляють, що горить двоповерхова складська будівля з сендвіч-панелей по вулиці 2 Станційній, 30. Склад повністю охоплений полум'ям. Сталося обвалення конструкцій. Є загроза для сусідніх будівель. За даними МНС, пожежу ліквідують понад 70 осіб і 20 одиниць техніки. Російський паблік «Інцидент Новосибірськ» публікує багато фото і відео пожежі і зазначає, що на Станційній через пожежу стоїть страшний запах пластику. Зазначається, що інформація про постраждалих не надходила. Місцеві джерела пишуть, що на складі зберігався зовсім не пластик, а військове спорядження. Саме тому поряд з пожежниками була величезна кількість військових. Тим часом російська пропаганда відзначилася новим наративом, заявивши, що Російський Федерації загрожують етнічні українці та біженці. В ефірі пропагандистського ток-шоу Ольги Скабєєвої раптом заявили, що ці групи українців здатні на диверсії. Їх в Росії нібито вже не десятки і не сотні. Я думаю, що на території Росії є достатньо людей, які симпатизують Україні. Якщо взяти, так би мовити, кількість етнічних українців, я думаю, це не десятки та не сотні, заявив російський професор і генерал-лейтенант запасу Євген Бужинський. Скабєєва додала, що і серед українських біженців є люди, здатні на диверсії. Експерт з нею погодився. Російська пропаганда почала активніше зомбувати росіян від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Протягом перших місяців повномасштабної війни російська пропаганда пояснювала вторгнення в Україну термінами демілітаризація та денацифікація. Однак останні не прижився, оскільки росіяни його не зрозуміли. Брехню пропагандистів курує Кремль. Нещодавно російським пропагандистам видали нові методички з метою мінімізації негативних настроїв серед мобілізованих. Збройні сили України рекомендують називати бойовиками та збройними формуваннями, а мобілізованих заборонено називати мобіками. Російські пропагандисти залучили до зомбування свого населення важку артилерію, екстрасенсів, тарологів та конспірологів. Експерти у прямому ефірі федерального каналу переконували росіян, що їхня країна стане оазисом світла, а України не буде. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!